Тож, вітаю! Маємо Юра Єна-8. Що ми будемо сьогодні робити? Для неї приїхала ця деталь. Це направлювач злива дренажу для заварного блоку. Без нього вона тече десь внутрі себе по корпусу, і це вірно. Загалом в ваших кавомашинах я 100% певен, воно на місці, якщо у вас така модель. В мене просто минулий господар був майстром, як звичайно, і порахував, що ця деталь не треба, або просто загубили, коли збирали. Скоріше за все так. Так, то що, ми поставимо її назад, і я хочу підналаштувати помол. Тобто загалом наше відео більшою частиною буде про те, як зробити помол більш мілким на цих машинах. В цій машині пробіг 5700 чашок, але я би робив помол меншим. Схоже, з заводу ці машини, їм не дозволено робити надмілкий помол. Це ми будемо сьогодні вирішувати. Тож, перш за все, розбираємо. Знімаємо бачок з водою, потім знімаємо задньої частини. Я покажу, просто ці деталі я вже зняв. Накладка просто піднімає, ви її чимось зачіпляєте, і вона просто на таких штифтах ви її дістали. Потім дві ці половинки, верхня, нижня, вони, по суті, тримаються тільки на оцих вушках, але зверху і знизу, на отаких виступах, є отакі язички. Тобто вам треба чимось обережно сюди піддіти. Минулий господар був необережний, то, бачите, сильно підділ. Підділи, підняли догори. Ця, до речі, теж піднімається догори, щоб ви знали. Тобто підділи, підняли догори. Ці дві половинки ці зняли. Так, тепер у нас зняття бокових стінок. Так, бачок з водою я вже зняв. По суті, там гвинти, да. Я, до речі, їх поставив, тобто ми їх, Торкс Т10, ми їх здобуваємо. Їх по два на кожну половинку. Здобуваємо їх. Це все треба, щоб нам дібратися до кавомолки. Тут вона зверху знаходиться і, так, дивіться. Боковинки просто на себе тягнете рукою, зачепили, потягнули. Єдине, що буде цікаво з тою, де бачок, бо, дивіться, отут треба натиснути на виступ, ви його побачите, я вам спробую зараз підсвітити. От він з цього боку, квадратик такий, після чого провертаєте це кільце і знімаєте. Це кільце нам заважало б зняти оцю стінку. Це, наприклад, дивитись спереді кавомашини, стінка права. Все, подвинули її, обережно зняли. Тут буде під'єднаний кабель, від'єднали його, датчика води, і поклали десь збоку нашу половинку. Так, тепер добираємося до криші. Криша у нас терпається на таких виступах. От натиснули і підняли догори. Раз, два, наче два. Давайте так, спробуємо. Навіть краще використовувати пальці, бо нам жорсткі дії не треба. Але, можливо, все ж, теж дивлячись на силу ваших пальців. Досить сильно сидить. Натиснули. Давайте почнемо з іншого боку. Ця панелька знімається легше. Тут у нас отут один виступ і отут. Його натиснули, після чого її знімаєте. В першу чергу я би здовбув би оцю річ. Спочатку закриваєте металеву пластинку, дістаєте направлювач меленої кави, з чого легше зняти нашу кришку. Тепер ми дібрались до цього боку. В принципі, давайте ближче дивитись. Що ми можемо зробити? Оці три гвинта тримають у нас, по суті, вал, який крутить помол. Все, ми на місці. По суті, викрутили ці три гвинта, і ви зможете легенько припідняти цей вал і переставити, щоб затягувати помола ще сильніше. Навіть цю сторону можете не чіпати. До речі, знайшов свою помилку. Ця половинка на двох саморізах, тому вона і не здобувалась. Так, тож давайте, три гвинта. Є. Тепер знімаю цю накладочку. Чи дозволено? В принципі, зняти її можна, але то на ваш смак. Це придумана, чесно кажучи, сама накладочка, щоб спочатку від'єднати кавомолку трохи,
направляючи в цей контейнер, порухати його, а тільки потім знімати цей утримувач. Ну, що нам заважає? Я ж певен, що ніхто не буде відкручувати, то в принципі отак. Підтягаєте і воно знімається. Так, тепер ми тут, там, де ми треба. І треба, що нам? Якщо хочете, щоб у вас все лишилось так, як було, просто давайте, чи вдасться нам. Так, можна його трохи припідняти. От, як припідняли, ми можемо, що ми можемо? Та все, що завгодно. Провернути його трохи, або підзатягнути кавомолку. Давайте я його трохи підійму, підзатягнути кавомолку. Самий простий варіант – припідняти цей вал і просто ваше оце колесо повернути в положення там, на 3 кліка, допустимо, сюди. Давайте 3, хай буде в нас 3. Після чого все зібрати. От так і робимо. Давайте зробимо і довгий процес для тих, хто теж хоче витратити більше часу. Так, якщо гвинт у вас спав, обов'язково знайдіть. Це не є гарно. От, я його потім буду шукати. Так, тепер ми від'єднуємо. От, бачите, це набагато простіше. Тільки від'єднати ті гвинти і наша кришка вже знімається. Так, в мене там зерна. Тобто, якщо у вас в контейнері зерна, обов'язково їх випалити. Якщо ви будете зараз контейнер, як я знімати, воно висипеться. Тобто ми так і робимо. Знімаємо решіточку. І це випалося. Після чого я зніму контейнер. Бо мені треба оглянути, наскільки жорнова стоять близько до мінімального значення. Бо це так-то невідомо. Контейнер я зняв. Гвинт у нас провалився десь до заварного блоку. То, якщо у вас так сталося, будьте обережні. Так, тут ми дивимося. Так, положення. Ага, я вже затягнув повністю. Отут і є запитання. Як же бути? То, треба в такому розібраному стані. Єдине, що у нас... так, подождіть. Отут. Датчик меленої кави. В принципі, ви можете кришечку поставити металеву на місце, і машина буде вважати, що все там. От, запустити так, протестити. Можливо, буде потребуватися заміна жорновів. Всяке буває попадає зерна з каміннями, і навіть на вживаній кавомашині з невеликим пробігом жорнова будуть потребувати заміни. Зараз ми це все виявимо. Запустимо так, розібрано. Гвинтика я, на щастя, знайшов на піддоні. Ідея в чому? Якщо у вас гвинтик попаде в заварний блок і там процарапає вам циліндр, оці 5 хвилин вам будуть вартувати 100-150 євро. Це не треба так робити. З гвинтами обережно. Встановимо нашу оце коліщатку на його місце. Є. Ставимо бачок з водою, можна його повністю наповнити, що я рекомендую, і будемо запускати нашу каву-варочку для тестування. І готові? Давайте щось приготуємо. Так, у нас є стаканчики, які нам будуть показувати якість кави. Будемо дивитись таблетки. Зараз жорнова максимально затягнути. Отут є запитання, чи це вірно, бо в цьому я не певен. На максимально затягнутих жорновах кавомолка повинна молоти довгий час. А чи це дозволено заводом, я не знаю. Так, дивимося, ми будемо готувати на всіх еспресо. Тож вперед. Давайте першу порцію ми знищимо. Кавомашина якийсь час стояла, ми все одно з першої порції не отримуємо максимум смаку. Щоб бути максимально чесними, ми першу порцію знищуємо. Тим більше кавомолка поступово набирає зерна. І друга порція в нас вже тестова. Так, рахуємо час кавомолки. Чітко 5 секунд. Це на пів секунди менше, ніж у Е8, але при тому повинно бути досить непогано. Хоча, звісно, на нових жорновах було б крутіше. Так, 45 мл є. Є. Так. Дивимося. Кава світлувата. Вона, в принципі, є світлого посмаження. Але, звісно, мої Юра Е8 готують краще.
Хоча, давайте дивитися, таблетка виглядає симпатично, вона чітко сформована, вона невелика, дайте світло. От. Але при тому, ну, звісно, хотілося б, давайте так, помола поменше. Тобто наразі ці жорнова це не можуть. Ну, давайте ставимо мої китайські і тестуємо, як це буде. Цікаво, як ми розбираємо кавомолку. Випилососуємо залишки зерна, розкручуємо оце коліщатко до кінця, після чого ми можемо зняти верхній жорнов, і один центральний жорнов буде триматися на гвинті зірочка Т20. Його теж викрутили, замінили обидва жорнова. Оцей верхній буде там в обоймі, там буде два вусика, ліве-праве, їх натиснули і зняли половинки обойми. Ну, в принципі, є відео, як це тобто заміна арома плюс жорновів на інших кавомашинах. Тобто повторюватись немає сенсу, це стандартні кавомолки. Так, оці виступи маю на увазі. Де вони? О, отак. Так, після чого виставляємо по заводським рисочкам нові жорнова. Зараз подивимося старі трошки. По ним би я взагалі нічого не сказав. І взагалі по жорновам важко щось виявити. Виглядають наче непогано, але не знаю, запитання. Тестуємо. Так, знову еспресо. Першу порцію ми знищимо, бо кавомолка так-то пуста, то ми все одно не отримаємо ніякого нормального смаку кави. Так, цю порцію ми зупиняємо, а друга вже буде вірна. Так, і дивимося. На середніх налаштуваннях заводські у нас були повністю задушені. Дивимося нові жорнова. Візуально виглядає, що ці жорнова захватують менше кави. Це я то, що вам не видно, дивлюсь. От, ну, можливо, тут буде мілкіший помол. Тоді це нам би щось дало. Ну, так наче цікавіше виглядає. Так, дивимося. Ну, візуально трохи краще, тобто вже був сенс. Так, дивимося таблетку. Таблетка, да, симпатичніша. Давайте дивитись. Так, світло. О! От отак виглядає. Таблетка більша, плотніша. Тобто, да, заміна жорновів нам щось дало. Єдине, що, можливо, треба трохи більшим або меншим. Давайте трохи більшим на один клік зробимо, бо мені здається, що жорнова близькувато одне до одного. І, в принципі, так можна збирати нашу кавомашиночку. Так, в принципі, мене зараз все задовольняє. Головне, що стало краще, кава вийшла міцніша. То вже заміна жорновів мала сенс. Ну, друга порція буде перехідна, тобто не можна її вважати якимось показником. Тому що я зробив на один клік більшим помол, тобто кавомолка мала більшу порцію, але помол на виході з кавомолки лишився ще мілкуватий. Він нечесний, скажімо так. Порція вже нам щось справедливо покаже. Так. Є. Дивимося, як виглядатиме ця порція, і, в принципі, це буде середнє налаштування. Я б його лишив би на центрі всіх налаштувань. Ну, так непогано. В принципі, краще, ніж було явно. От, можна менше, можна більше. Це кожному на свій смак. О, отак. Вимикаємо і збираємо нашу кавомашиночку. Наша машинка зібрана, давайте щось приготуємо. Так. Запустив продувку, щоб вся система наповнювалась, бо тільки зібрав. Взагалі є дуже крута кавомашина по всьому. Звісно, максимальний смак кави у звичайних Юра кращий, але компактність, дизайн, і якщо обирати, що ця машина, вона конкурент DeLonghi, ну таким кавоварочкам, звісно, по ціні вона дорожча, але там вже можна задуматись, чому від DeLonghi додати трошки собі, може трошки, може там відсотків 25 і отримати вже крутезну Юра. От, для цього ці моделі. Так, ну а ми робимо собі еспресо.
Бачите, у нас же навіть 4-та місяць була, а ми можемо ставити собі 5-ту. Ага, як гарно. От, і одразу о. Приємно, насичено, з високою пінкою. От, і помолу можна докручувати в меншу сторону. Гарно. А я трохи меншим зроблю помола. Десь на 2 кліка. І тестуємо ще. Не знаю, чому минулий власник лишив налаштування на 4 з 5 відділень. От, я б завжди ставив максимум, все ж є невеличка кавомашина з невеличким заварничком. Хочеться з неї завжди максимум смаку. Оп, і наступна порція в нас вже буде правильною, скажімо так. Так, це все ж перехідна, як завжди. І ми навіть зараз змінимо налаштування. Давайте так і зробимо. На еспресо поставимо у нас еспресо, кафе Старк і максимум. Згоден є. Повернутись, цюрук і... О! І це вже правильно налаштоване еспресо. Пеп-система на цих машинах працює. Це гарно, тому що вона витискає максимум смаку. І ми покращили смак на цій нашій кавоварочці, і тепер вона готує більш якісний еспресо, чого ми і хотіли. Тож отак. Дякую. До побачення.